Я з великим задоволенням запрошую на сцену ініціаторку сьогоднішнього всеукраїнського молодіжного форуму Юлію Тимошенко. Це буде подія, якої досі не бачила українська політика. Це буде крок, на який дотепер не наважувався жоден з вітчизняних кандидатів. Слава Україні! Фаворит президентської кампанії збирає 1000 представників найпрогресивнішої частини суспільства, щоб узгодити із ними перелік першочергових завдань, які, на думку молоді, має втілити в життя новий глава держави. Сьогоднішній наш форум не буде монологом. Я хочу, щоб сьогодні вся країна послухала вас. Лідер, яка вже презентувала країні, єдина серед опонентів, всеосяжну програму перетворень, тепер пропонує безпосередньо долучитися до її втілення. Уявіть собі, що ви, наприклад, виграли президентські вибори. Масштаб проблеми та катастрофічні ситуації, в якій за 27 років псевдореформ опинилася держава, наочно встановлюють на самому початку п'ятигодинного діалогу. Хто з вас думав про те, щоб будувати своє життя за межами України? Підніміть руку, будь ласка, тільки чесно. А тепер подивіться по сторонам. Голосування в залі, як найкраще підтверджує дослідження соціологів, фактично кожен другий українець віком від 18 до 35 розглядає можливість імміграції. Мільйон молодих людей планує виїхати найближчим часом. Необхідність термінових кардинальних перетворень безсумнівна. Питання, з чого почати? Перезапустити всю систему, перевибрати нову Верховну Раду. У нас перепис населення не було зроблено вже стільки часу. Браво, і... дати житло та гідне місце роботи. Якби я, наприклад, завтра проснувся президентом, я б розумів, що у моїй країні йде війна. На електронній дошці швидко з'являється перелік із кільканадцяти рядків щодо пріоритетності першого пункту завершення війни на умовах України, абсолютна одностайність, як і щодо запропонованого Юлією Тимошенко плану переможного миру, переговори у форматі Будапешт Плюс та побудова потужної контрактної армії за стандартами НАТО. Ми будемо мати сильну армію і ми будемо мати мир, Крим і Донбас. Донбас досить швидко, Крим не зразу. Стратегічним внутрішнім завданням молодь разом з Юлією Тимошенко визначає зміну системи влади, яка веде націю до занепаду і збагачує лише чиновників та олігархів. Нова народна конституція має запровадити абсолютно нові підходи. Делегати форуму визначають і перелік першочергових кроків для підтримки власне молоді. Податкові пільги для працедавців забезпечать українців першим робочим місцем. Державна програма мікрокредитування без застави під низькі відсотки ресурсами для започаткування власної справи. Нова влада, запевняє найрейтинговіший кандидат, також зробить доступною іпотеку та подбає про зарплати не нижчі, ніж в сусідніх державах. Ми намітили досягнути рівня Польщі хоча б за каденцію наступного президента. Но можна поставити і більш круті завдання. Всі звільнені з тіньового обігу ресурси буде скеровано на розвиток освіти, стратегічного пріоритету нового курсу. Найталановитіші навчатимуться безкоштовно, стипендії відповідатимуть справжньому прожитковому мінімуму. Знову запрацює реальна державна підтримка родин при народженні дітей. На народження першої 50 тисяч гривень, на народження другої 100 тисяч гривень і на народження третьої, четвертої, п'ятої і так далі по 150 тисяч гривень. І хочу сказати, що це буде зроблено. Перші позитивні зміни нова влада здатна буде продемонструвати вже впродовж лічених місяців, переконана Юлія Тимошенко. А до завершення каденції нового президента країною можна буде пишатися. Адже для досягнення цієї шляхетної мети сьогодні є найголовніше – ретельний план перетворень та тисячі натхненників, готових його втілювати. Хто готовий до боротьби? Хто готовий не програвати? Слава Україні!